Вищий антикорупційний суд зобов'язав провести негайне обстеження народного депутата Олександра Дубінського. Мета судово-медичної експертизи виявити та зафіксувати тілесні ушкодження, які він дістав у Київському слідчому ізоляторі. Сам Дубінський був присутній на засіданні через відеозв'язок. Повідомляли його адвокати 2 грудня. Олександр Дубінський, якого заарештували за підозрою в державній зраді, розповів, що його побили в СІЗО. У столичній поліції інформацію про побиття не підтвердили. Захисники Дубінського заявляють, в Нього численні синці та підозра на перелом ребра за їхніми словами. Поліція провела експертизу без присутності адвоката і з порушенням процедури після розголосу заарештованого перевели до іншої камери.